Ну тут не вылезли 100%. Подивись. О, кусок траси немає. Вальнули. Це що, бетер, да? Ти бачиш, вони коло на КамАЗі в'їбали. Ну, знаєш, чимось. Та ти що, диви. Диви, яка отдача була, що... Один цей, блядь, бачиш, алло подається. Бачиш, а в тебе три цепи снимали, куди я ставлю. Та ти що, їбану. Бачиш, приїхали, зачислили. Ковши з собою взяли.